зробити генеральне прибирання, розіслати листівки друзям, скласти святкове меню, написати листа Діду Морозу. А ялинка? Точно, подивитись на головну красуню міста. У місті готується до відкриття головне ялинкове містечко. На 16-метровій лісовій красуні новорічні вогні засяють уже на День Святого Миколая. В межах програми соціального партнерства, ініційованого міським головою між містом та групою компанії «Метінвест», цьогоріч будуть нові прикраси ялинкового містечка. Це, що ми сьогодні побачили, це і олені, і санчата, подарунки, також зоряне небо, яке монтується на даний час. Більш того, наше ялинкове містечко, скоріш за все, ще й попаде в рекорду, в книгу рекордів України, тому що у нас буде ялинкова прикраса, сама велика у місті, а яка саме, це вже ми побачимо 19 грудня. Поки що тут кипить робота, а вже за 3 дні тут буде дитяче свято. Відкриють його самі малюки. І до самого завершення новорічних свят тут будуть майстер-класи від народних умільців, медові вернісажі, вареник-фести і гарячий глінтвейн. Для маленьких гостей містечка традиційно працюватиме резиденція Святого Миколая. Цьогоріч на гостей чекає феєрична святкова програма за участю кращих колективів міста. Буде облаштована велика сцена і на ній відбуватиметься концертна програма упродовж 2 годин. Далі вас запрошує цікава молодіжна програма «Діджей-сет». Як і щороку, в прикраси вберуться не тільки ялинки. Відковий годинник за декілька днів радуватиме око яскравими новорічними оздобами. Крім головної святкової локації, у місті буде облаштовано ще близько 20 ялинкових містечок. Тож можна не хвилюватися, свято завітає у кожен район Кривого Рогу. Віта Світлична, Валерія Косигіна. Цей день.